Подивитися на собор Святої Софії, позасмагати на сонці, охороняти об'єкти. Таке розповідають слідчим затримані у Білорусі найманці російської приватної військової компанії Вагнера. Їх підозрюють у плануванні масових заворушень під час виборів у Білорусі. Вони ж кажуть, що приїхали у Мінськ, щоб звідти полетіти до Туреччини або не до Туреччини. Або не полетіти. У слідчому комітеті Білорусі запевняють, свідчення усіх 33 затриманих кардинально різняться. В настоящее время со всеми задержанными проводятся следственные действия. Они все допрошены в присутствии адвокатов. Надо сказать, что в ходе допросов они дают самые противоречивые показания. В частности, о том, что группа якобы намеревалась вылететь из Минска в Стамбул, говорят меньше половины людей. Остальные указывают совершенно иные точки окончательного визита в иные страны, не только в Турции. Что касается тех, которые якобы летели в Турцию, да, у них точно так же разные цели попадания в эту страну. Кто-то летел загорать, кто-то отдыхать, кто-то охранять какие-то объекты якобы, а кто-то осмотреть собор Святой Софии. У Росії заявили, що всі вони є росіянами. В Україні що 9 вагнерівців – українці. Щодо кількості громадян України, то я можу зараз сказати точно, що їх не семеро. Але ми маємо перевірити весь список, тому що ви розумієте, що можуть бути різні ситуації. Наприклад, хтось при затриманні себе представив і документи показав громадянина України, а хтось громадянина Росії, але це не виключає, що у цієї людини так само може бути паспорт України. А нагадаю, що відповідно до чинного законодавства України ми не визнаємо другого громадянства, і для нас ці люди так само будуть громадянами України. Що сталося? 31 липня правоохоронці Білорусі взяли під варту усіх 33 російських найманців, яких напередодні затримали у Мінському санаторії. Серед них майже всі члени приватної військової компанії «Вагнер», яку пов'язують із кухарем Володимира Путіна Євгеном Пригожиним. Група заїхала у Мінськ 24 липня, поселилася у готелі «Абібі», а згодом переїхала у санаторій «Білорусичка». І нібито, як заявляють, в Росії мала летіти до Туреччини, але не полетіла. Ні 25-го, ні 26-го, ні 27-го. А згодом, як з'ясували слідчі, проаналізувавши їхні повідомлення, куратор наказав вагнерівцям знищити електронні квитки на виліт із Мінська. З їхньої смс-переписки з'ясували, що вони чекали на ще кілька груп. Загалом до 200 чоловік. В українському міністерстві закордонних справ та правоохоронних органах наголошують на тому, що серед затриманих є ті, хто воював на сході України проти нашої держави. На Донбасі підрозділи ПВК Вагнера забезпечували прикриття регулярних підрозділів російської армії у боях за Дебальцеве і Луганський аеропорт, а також виконували різні доручення, зокрема ліквідацію ватажків бойовиків, діяльність яких не задовільняла російське керівництво. Їх планують екстрадувати до України та судити, а також сподіваються, що їхні свідчення зможуть встановити інших вагнерівців, причетних до злочинів проти України. Українська сторона наразі не називає прізвища українців. Ідентифікувати частину вагнерівців нам допоміг сюжет білоруського телебачення, де були опубліковані паспорти деяких затриманих. 39-річний Максим Кошман перебуває у розшуку МВС за створення незаконного збройного формування та участь у терористичній організації з 2014 року. Він має позивний «Коршун». У складі незаконного збройного формування «Ольхон», яке входить до так званих збройних сил самопроголошеної ДНР, брав участь у бойових діях проти підрозділів Збройних сил України на території Донецької області. Зокрема, його активність фіксували 21 липня 2014 року поблизу Горлівки Донецької області, 19 грудня 2016 року на Світлодарській дозі поблизу Дебальцевого Донецької області. За даними слідства, він у квітні 2014-го вступив до формування самопроголошеної ДНР Народного ополчення Донбасу у Слов'янську. У травні та червні увійшов до складу мобільної групи, яку утворив представник самопроголошеної ДНР з позивним «Бай» і всіляко допомагав бойовикам під час незаконного референдуму на території Слов'янська. Після звільнення Слов'янська українськими збройними силами Кошман передислокувався разом з бойовиками у Горлівку. У грудні 2019 року він отримав паспорт громадянина Російської Федерації. На сторінці у соцмережах вагнерівець постить фото з написами «Воєнна розвідка Російської Федерації», активно висвітлює свої антиукраїнські погляди та возвеличує Росію і самопроголошені республіки. Постить дописи із поплюженням українських гасел та символів, а також фото із нібито тілами українських військових. 23-річний Олександр Шубін на позивний «Злий». Відповідно до фото, яке нам вдалося знайти в соцмережі ВКонтакті, він раніше
раніше воював у батальйоні Суркова-Прилєпіна. Сам Захар Прилєпін у коментарі російським журналістам підтвердив, що впізнав нібито двох-трьох із затриманих, які воювали у його батальйоні. Також Шубін постив фото із луганського кафе «Алькуба». 33-річний Геннадій Фетісов, на позивний «Сова», колишній працівник підрозділу міліції особливого призначення «Беркут». На своїй сторінці у соцмережах він має фото у формі «Беркуту», датовано 2012 роком. А в березні 2015 року отримав відзнаку за службу у Збройних силах самопроголошеної ДНР. Також «Сова» мав стосунок до батальйону «Обвод», зокрема, постав відеозвернення «Обводу», в якому засуджують дії активістів Майдану та возвеличують діяльність правоохоронців, які нібито виконували накази для збереження порядку. 34-річний Олег Дрига – уродженець Донецька. У соцмережах його сторінки видалені, але через архів нам вдалося побачити, що він мав фото з георгіївською стрічкою, військовій формі та зброєю. Воював у складі незаконних воєнізованих формувань. Паспорт Російської Федерації отримав у листопаді 19-го року. 48-річний Сергій Сидоров – уродженець Одеської області. Паспорт Російської Федерації отримав у вересні 2018-го. Сергію Бубнову – 49 років. Він уродженець Донецька. Паспорт Росії отримав у листопаді 2017-го. 34-річний Володимир Селіхов родом із Северодонецька, отримав російський паспорт у березні 2020 року. Також у базі мешканців України ми знайшли Павла Нижника, який народився 87-го року у Макіївці Донецької області. Однак наразі ми не можемо стверджувати, чи є він тією ж людиною, яку затримали. Хто може бути дев'ятим українцем, зараз невідомо, оскільки інші затримані народились здебільшого у Росії. Уродженцем Східної Німеччини нібито є куратор затриманої групи Олексій Сапронов на позивний Маздон. До 2013 року він був водієм російського МВС, а з 2014 року водієм ОПВК «Вагнер». Про те, що він був головним групи, свідчать зафіксовані під час затримання скріншоти повідомлень. Андрій Бакунович, за даними Служби безпеки України, входив до складу ПВК «Вагнера», яка де-факто є бойовим підрозділом головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Бакунович воював на Донбасі як командир групи снайперів, особистий номер жетона М1001. Брав участь в операції під Дебальцевим у лютому 2015 року. Про це свідчить опублікований у 2018 році у групі «Їх там нєт» рапорт керівника снайперського взводу, де він просив нагородити певних осіб, серед яких і Бакунович, орденом Російської Федерації за мужність. Однак Бакуновича викреслили зі списку, зазначивши, що він білорус. За даними наших джерел у правоохоронних органах, він фігурував в закритій доповіді слідчої групи ООН щодо дотримання режиму заборони поставок озброєння і надання військової допомоги у Лівії. Олексій Волгін на позивний «Волга» номер жетона М1297 та Володимир Лі на позивний «Музикант» номер жетона М0727, відповідно до раніше опублікованої інформації СБУ, брали участь у придушенні демократичних протестів у Судані в складі ПВК «Вагнера». Перший – санінструктор, другий – кулеметник розрахунку «Корт». Тахір Бахтігараєв – водій управління навчально-розвідувально-штурмової роти ПВК «Вагнера», особистий номер М0483, має адміністративну судимість. Пройшов Сирію, а за інформацією наших джерел в СБУ – і Лівію. Його армійський жетон потрапив в об'єктив камери під час затримання. Сергій Павленко – водій управління 4-ї розвідувально-штурмової роти ПВК «Вагнера», особистий номер М0279. За словами генерал-майора запасу СБУ Ігора Гуськова, який роками займався дослідженням ПВК «Вагнера», ця людина почала вбувати у Сирії ще у 2013 році у складі так званого ПВК «Слов'янський корпус». Потім він був у складі перших найманців в Україні, потім була Сирія, він був також у Судані. Сергій Маслов, номер розрахунку корду 2-го розвідувально-штурмового взводу навчальної розвідувально-штурмової роти ПВК «Вагнера», особистий номер М2291, у соцмережі публікував фото із Сирії. Денис Харитонов, позивний «Баян», М0801. На фото, опублікованих ним у соцмережі, добре видно нагороди «Вагнера». Серед найманців «Вагнера», які воювали на території України, і Павло Самарін, М0724. Ще один із затриманих – 35-річний Рінат Карімов. Він воював у батальйоні «Спарта», який створив ватажок бойовиків Арсен Павлов, він же «Моторола». Бойовики «Спарта» активно брали участь у боях за Донецький аеропорт аж до його знищення. Найголовнішим пріоритетом білоруського слідства наразі є зброя та встановлення інших ймовірних членів груп, яких, за даними правоохоронців, було щонайменше 200. В Україні зараз триває підготовка запиту про екстрадицію 28 затриманих за участь у терористичних організаціях та злочинах проти України на Донбасі.
ПВК «Вагнера» – російська військова структура, створена у 2014 році із найманців. Брала участь у бойових діях в Україні, на Донбасі, на стороні Росії, в Сирії, в Судані. Також була помічена у Лівії та Мадагаскарі. Президент Росії Володимир Путін зазначав, що приватна військова діяльність є вагомою складовою ринку праці, і до неї не може бути питання, якщо вона нічого не порушує. У російських ЗМІ організація позиціонується як приватна військова компанія, що перебуває під командуванням підполковника у відставці Збройних сил Російської Федерації Дмитра Уткіна на позивний «Вагнер». З інформацією Української служби безпеки, ПВК «Вагнера» ніколи не користувалися регулярними авіарейсами. Всі перельоти здійснювалися бортами 223-го льотного загону Міноборони Російської Федерації або спеціальними чартерами без проходження прикордонного контролю Росії. У групі «Їх там нет» зауважили, що у кадр на відео затримання вагнерівців у Білорусі потрапив не тільки аркуш із написами арабською, а й скретч-карта поповнення рахунку мобільного телефону суданського оператора зв'язку. А от придбати такі карти в Російській Федерації і в Білорусі дуже складно. Тож це може означати, що в Білорусь вони прибули не для того, щоб полетіти в умовний Судан, а навпаки, це прибули ті, хто раніше був у Судані. Серед затриманих дуже багато тих, у кого номер армійського жетона М починається на нуль. Це означає, що вони не пізніше літа 2014 року були завербовані російською воєнною розвідкою. Також на фото у соцмережах деяких затриманих є кілька нагород Вагнера, а кожна нагорода дається за окрему кампанію. Чи видадуть затриманих вагнерівців в Україні, наразі невідомо. Крапку у цьому питанні мають поставити у Республіці Білорусь.